Арсеній Яценюк улаштував відеоекскурсію своєю квартирою. Український прем'єр живе тепер у київському помешканні. Ви не гайте часу на дорогу із заміського будинку в Нових Петрівцях. Ну, напевно, треба почати з самого цікавого місця, а то всі переживають, які унітази то. Прошу, погляньте, не золотий. Яценюк показує магнітики на холодильнику і навіть відчиняє дверцята. Усередині яйця, молоко, варення, а на кухні випресовані прем'єрові сорочки. Тут ми їмо. Мої сорочки висять. Дружина їх ладила. У вітальні велика плазма, родинні світлини і молодша донька Софія. Це Софійка. Це рояль, на ньому грає старша. Це наші риби. У прем'єровій квартирі також живуть акваріумні рибки. У холі картини та книжкова шафа. Зігрівається Яценюкова родина нині калорифером. А що, до цього холодно, що ти включала? Це спальня. Тут висить піджак. До речі, також. Слідуючий. Якщо вірити декларації Яценюка, площа помешкання 225 квадратних метрів. Однопартійці прем'єра розповідають, розташоване воно на Печерську, на вулиці Панаса Мирного. Цю квартиру прем'єр купив 10 років тому.